за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присяги у Збройних силах нагородити орденом за мужність 3-го ступеня старшого солдата Гнатюка Володимира Володимировича посмертно президент України Петро Порошенко. Сьогодні моєму синові виповнюється 35 років, і це приурочено до його ювілею. Предложили зробити і волонтери доску в тій школі, де він вчився. Я дуже вдячна всім, хто в цьому участвує, хто пам'ятає його і співчуває в цьому горі. Сейчас как бы самый тяжелый период, но для нас это день. Ну, хочется, чтобы ребенок помнил и знал, что ее папа герой. Чтобы люди, которые с ним жили, кто служил, чтобы его не забывали, чтобы школьники тоже. Ну, как бы это для ребенка в первую очередь. Это большой знак для нее, что у нее папа герой. Что его все будут помнить, все будут знать. Можна помолитися за людину. Це професіонал своєї справи. Тобто він дуже полюбляв зброю, він вмів нею користуватися і намагався передати всі свої навики бійцям свого взводу. Тобто дуже гарна людина, професіонал. І ми, як завжди, в першу чергу самих кращих уходять від нас.